Вітаю, сьогодні вівторок, 12 травня. Ви дивитесь підсумковий випуск новин із головними подіями цього дня. У студії Олег Любишкін. А у випуску будемо говорити про наступне. На Житомирщині за минулу добу виявили два нові випадки COVID-19. Є шестеро пацієнтів, які знаходяться у нас в інтенсивній терапії, заслуговують на посилену консервативну терапію. Зіновій Парамонов залишається на посаді керівника лабораторного центру. А на сьогоднішній день ніяких претензій до директора немає. Наскільки лікарні підготовлені та захищені в умовах коронавірусу, перевіряє бюро ВООЗ спільно із Центром громадського здоров'я. Були надані рекомендації щодо подальшого покращення стану інфекційного контролю. Про це та інше далі більш детально. На Житомирщині діагноз COVID-19 підтверджено у 525 осіб, із яких двоє за минулу добу серед жителів Житомира і Радомишля. Усього на стаціонарі перебуває 74 пацієнти, з яких 6 пацієнтів у відділеннях інтенсивної терапії. Серед медичних працівників захворіло 133 особи. Стан усіх задовільний, важких випадків немає. Також начальник управління охорони здоров'я додав, що захворівших на коронавірус дітей усього 32. Виконано за 3 дні 581 обстеження. Є шестеро пацієнтів, які знаходяться у нас в інтенсивній терапії, заслуговують на посилену консервативну терапію. Один пацієнт у нас на штучній вентиляції легень, але аналізи вже показують, що проведено правильне лікування і вони повторно вже від'ємні. Проте пацієнтка залишається на стаціонарному лікуванні з приводу ускладнень, які викликали інфікування COVID-19. І, на жаль, у нас за останню добу померла одна пацієнтка, 81 рік, яка мала супутню патологію і, на жаль, теж констатовано інфікування COVID-19. Ті зразки, які були направлені до сусідніх областей, там Київської, Чернігівської, чи вже оброблені? Вони всі оброблені ще в п'ятницю, практично в суботу. 486 зразків проведено ПЛР-діагностику, 25 випадків підтверджено інфікування. Житомирський обласний лабораторний центр працює у штатному режимі. На роботу взяли іще двох вірусологів. За добу обробляють близько 200 ПЛР-тестів. Зіновій Парамонов залишається на посаді. Конфлікт вичерпано, кажуть у лабораторному центрі. Нагадаю, минулого тижня до Житомира навідався головний державний санітарний лікар України Віктор Ляшко через ситуацію довкола черги з тестами. Віктор Ляшко дав розпорядження звільнити Зіновія Парамонова і навіть написав на своїй сторінці у Фейсбук, що найближчим часом визначаються із кандидатурою на цю посаду. Після цього колектив звернувся до президента та прем'єр-міністра залишити на посаді їхнього керівника. Сьогодні ж у лабораторному центрі кажуть, звернення допомогло і керівник залишається працювати на посаді. Значить, лабораторний центр на сьогоднішній день працює в штатному режимі, так як і до карантинних обмежень. Єдине, так сказати, обмеження, ми не приймаємо в вірусологію досліджень від громадян і суб'єктів господарювання. Тому що вірусологічна лабораторія дуже завантажена дослідженнями на коронавірусну інфекцію. Станом на сьогодні ця черга десь орієнтовно до 100-150 зразків. Знаю, що взяли ще два вірусолога, ветеринари. Є такий факт, за домовленістю з директором регіональної лабораторії Держпродспоживслужби Житомирської. До нас прийшли на роботу два вірусолога з тієї лабораторії, які допомагають нам. В результаті чого ми зараз досліджуємо в середньому 200 зразків за добу, тоді як раніше було в середньому 100, плюс-мінус, зараз в середньому 200. А на сьогоднішній день ніяких претензій до директора немає. Тобто він працює? Працює і знаходиться на роботі, ну в даному часі його просто немає. Звільняти його не будуть? Не будуть. Ось, тобто, подіяло те звернення колективу? І звернення колективу, і, власне кажучи, претензії Міністерства охорони здоров'я до директора були необґрунтованими, тому що не лабораторний центр утворив цю чергу, а, власне кажучи, сама інфекція утворила, так як у нас захворюваність вище середньостатистичної по Україні, і справитись з таким навантаженням два лікарі у нас просто не могли. А тепер 4 лікаря, в принципі, вони доволі більш удвічі швидше працюють і черги не має бути. Тобто колектив задоволений, Зіновій Михайлович залишається? Все у нас нормально, да, все стабілізувало.
Наскільки лікарні підготовлені та захищені в умовах коронавірусу? Це перевіряє бюро ВООЗ спільно з Центром громадського здоров'я. Громадське об'єднання «Інфекційний контроль в Україні» також у складі групи. У Житомирі відвідали першу міську лікарню, а саме ті відділення, де перебувають хворі на COVID-19 або ж пацієнти з підозрою. Перед нашим містом відвідували медзаклади Київщини, а на черзі – Чернігівщина. Перевіряють, опісля надають необхідні рекомендації. Як оцінили стан підготовки центральної міської лікарні номер 1 – далі пряма мова. У даній лікарні хворих на ковід приймають в інфекційному відділенні, також у них перепрофільовані два відділення на прийом хворих з ковід. Це травматологічне відділення, яке зараз приймає пацієнтів з COVID-19, а також одне з відділень пологового будинку, обсервативне відділення для вагітних з підозрою або підтвердженим діагнозом COVID-19. Вражає та робота, яка пророблена лікарнею щодо підготовки до прийому хворих. Також були надані рекомендації щодо подальшого покращення стану інфекційного контролю. Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує мати план підготовки лікувального закладу, який потрібно постійно оновлювати і коригувати в залежності від стану пандемії. У даного лікувального закладу розроблений план, впроваджуються дії стосовно цього плану, але ця робота, яка не має якоїсь точки закінчення, це робота, яку має проводитися постійно. Те, що ми бачили, дозволяє зробити висновок, що дана лікарня зробила ті необхідні кроки, щоб приймати хворих на коронавірус. У лікарні забезпечена відповідними засобами індивідуального захисту, виділені зони для перебування лікарів та пацієнтів. Однак, що стосується засобів індивідуального захисту, що стосується зонування, це знову-таки процес, який не можна завершувати. Оцінка забезпеченості, оцінка потоків пацієнтів, ті заходи щодо сортування і недопущення пацієнтів з респіраторними симптомами до загальної групи пацієнтів має здійснюватися постійно, і це був один з основних наших рекомендацій адміністрації лікарні. В місті нашому тільки в цій лікарні ви були, чи в інших також? Ми були тільки у цій лікарні, але протягом наступного місяця ВОЗ разом з Центром громадського здоров'я відвідує до 5 лікарень, які надають допомогу пацієнтам з ковід у Житомирській області. Місія, яка організована ВОЗом, вона предназначена для лечебних учреждений. Но в любом случае больницы готовятся, больницы будут иметь возможность принимать пациентов. Но в любом случае наше население, граждане сейчас будут выходить из карантина постепенно и должны понимать, что очень много есть важных таких нюансов и вещей, которые будут зависеть и от них, чтобы не было дальше наплыва у нас заболеваемости, чтобы не было наплыва пациентов в те же лечебные учреждения. Мы должны думать о своей безопасности на рабочих местах, в детских садиках, в школах. Это будет очень важно, особенно с приходом нового учебного года, с сентября, когда дети выйдут в коллективы, в закрытые помещения, и, возможно, новая следующая волна заболеваемости. Поэтому в этот период нужно очень внимательно относиться к инфекционному контролю как раз в лечебных учреждениях в том числе. Но школы и садики – это также будет очень важный момент, потому что это закрытые коллективы, и именно там могут быть вспышки COVID-19. В любом случае, мы не можем отказаться от обучения, от всех тех процессов, которые у нас есть. Я склоняюсь к тому мнению, что нужно продолжать обычную работу, но учитывая меры профилактики инфекционного контроля. Управління соціального захисту населення розповіли, як отримати субсидію в період 3 травня по квітень та що змінилося у нарахуваннях під час карантину. В автоматичному режимі будуть призначатися субсидії абсолютно всім домогосподарствам, які утримували їх раніше, тому в управління соціального захисту потрібно повідомляти про всі зміни. Там передбачено, що громадянин, який отримує субсидії, зобов'язаний протягом 30 днів в обов'язковому порядку повідомляти про всі зміни. Тобто це зміна соціального статусу, як члена домогосподарства, так і членів сім'ї, про зміну складу сім'ї зареєстрованих осіб в житловому приміщенні, про зміну сімейного стану та про інші обставини, які впливають на право або розмір житлової субсидії. Також необхідно повідомляти про наявність транспортного засобу з датою випуску до 5 років, про придбання або набуття права власності в інший спосіб житлового приміщення, земельної ділянки, транспортного засобу, якщо придбання відбулося протягом 12 місяців перед місяцем звернення, і якщо сума перевищує 50 тисяч. Якщо ж ви не повідомили про покупку на 50 та більше тисяч гривень, субсидія не нарахується. Дуже гарно спрацьовує Міністерство фінансів з Міністерством соціальної політики України. Тобто вони надають інформацію про всі придбання,
які перевищують і не перевищують 50 тисяч, і ми цю інформацію відпрацьовуємо. Але є відмінність в прийнятті рішень. Якщо заявник сам особисто протягом 30 днів не повідомив, а просто відпрацьовується інформація Мінфіна, то субсидія при цьому в обов'язковому порядку припиняється. Єдине, що ця норма закону тимчасово на період карантину призупинена. Також пояснили, як отримати субсидії тим громадянам, які залишилися без роботи в період карантину. Зміни в період карантину відбулися постановою від 25 березня 247. Вона надає можливість отримати субсидії тим громадянам, які залишилися без роботи в період карантину. Тобто, якщо таке відбулося, ця особа в обов'язковому порядку має зареєструватися в центрі зайнятості як безробітна, до нас звернутися з заявою, інформацію про дохід ми отримуємо від центру зайнятості. І саме головне те, що при розрахунку житлової субсидії в дохід буде включатися лише допомога по безробіттю, а вже отримана раніше заробітна плата до доходу враховуватись не буде. Протягом карантину також були зміни, що збільшені соціальні нормативи на комунальні послуги на 50%. Дані перерахунки практично через тиждень найбільше всі одержувачі субсидії отримують ці перерахунки за березень і за квітень в зв'язку зі збільшенням соціальних нормативів. Якщо ж в період карантину людина перебуває у відпустці за власний рахунок, то таку ситуацію розгляне комісія, кожному індивідуально. Якщо за власний рахунок, по-перше, є таке питання, яке може розглядатися на комісії, якщо доходу, наприклад, немає, людина не сплатила єдиний соціальний внесок, то є таке питання, з яким до нас багато сімей звертаються. Якщо є 2 місяці перед моментом звернення, людина тільки почала сплачувати єдиний соціальний внесок і почала працювати, вона може звернутися до комісії, і цього достатньо для того, щоб призначити субсидію як виняток. Але в подальшому вона має працювати. Бо, на жаль, якщо це не виконується і тільки одержувач субсидії отримав субсидію, а далі звільнився і не працює, то таку субсидію необхідно повертати до бюджету. Валентина Дорож, Сергій Лепко, телеканал СК1. 42 роки у медицині, половину з яких на посаді головної медичної сестри міської лікарні №1. Медик зі стажем Лаптєва Любов Васильівна розповіла про багаторічну працю. Сьогодні день медичної сестри, але і сьогодні, і щодня в умовах пандемії коронавірусу ці люди працюють, щодня наражаючи себе на небезпеку. На щастя, у першій міській хворих на COVID-19 медиків немає. Головна ж медсестра розповідає, колектив – це родина, а вибір професії – життєве покликання, яке обрала іще з дитинства. Можна, мабуть, з впевненістю сказати, що 24 години на добу з пацієнтами знаходиться саме медична сестра. Медична сестра супроводжує пацієнтів практично все життя. І всі виконує призначення лікаря, і вислухає, і порадить, і розрадить пацієнта. І, звичайно, знаєте, от я дивлюся на сьогоднішній день, це весна, і мені так хочеться ототожнювати весну дійсно з медсестринством, тому що медсестра – це така, знаєте, тендітна, ніжна, але разом з тим віддана своїй професії, тому що інакше не можна. Колись були такі санітарочки в класі, і от відразу, коли я прийшла в школу, мені дали таку сумочку з Червоним Хрестом, і я дуже цим пишалася, мені це дуже подобалося, ще, мабуть, самого раннього дитинства. І, звичайно, я прийшла в професію свідомо, я ніколи про це не пожаліла, тому що це мій життєвий шлях. Я його обрала, і я завжди пишаюсь тим, що я можу допомогти людям. Для мене це головне. В своїй сім'ї я була перший медичний працівник, але вже потім, коли я прийшла на роботу, вийшла заміж, чоловік мій лікар, хірург. Тепер маю ще зятя лікаря, теж маю 2 внучок. І сподіваюся, що вони продовжать династію медичних працівників. Я, коли закінчила навчання, я прийшла в обласну лікарню працювати в опікове відділення. Звичайно, відділення важке і було все нове.
Ну, як, мабуть, було трошки лячно, тому що завжди теорія відрізняється від того, що ти бачиш уже на практиці безпосередньо. І прекрасні були в мене наставники в обласній лікарні. Хочу згадати і головну сестру обласної лікарні, ту, до якої я прийшла, це була Анна Яківна Гарбар. І старша медична сестра в опіковому відділенні Марюніна Віра Григорівна. І ну, я до цього часу їх пам'ятаю, я їм дуже вдячна. На різних посадах працювала старшою медичною сестрою, постовою, довелося і перев'язувальною. Тобто я прийшла всі етапи і прийшла сюди на посаду головної медичної сестри. В лікарню номер один, уже маючи досвід 20 років роботи. Звичайно, було багато нового, тому що ну, довелося працювати з цілим колективом. Колектив лікарні номер один – це 660 медичних сестер. Я не відчула, що я прийшла сюди чужа. Я завжди відчувала підтримку. Не дивлячись на той важкий час, який зараз і всесвітня пандемія коронавіруса, ми настільки, не хвилини, мабуть, ніхто не сумнівався, щоб залишитись на своєму робочому місці і продовжувати надавати медичну допомогу. Колегам, своїм колегам, взагалі всім медичним сестрам, які зараз знаходяться на посту, за відданість професії, за щирість, доброту, за те, що продовжують виконувати самовіддано свою роботу. Щастя їм, здоров'я, терпіння, натхнення, всього найкращого. Сьогодні вранці група активістів прийшла під будинок на вулиці Михайла Грушевського у Києві, де мешкає родина президента, з вимогою до глави держави притягнути до відповідальності винуватців убивства херсонської чиновниці та активістки Катерини Гандзюк. Ми маємо багато запитань до президента, а ми хочемо знати, чи його слова про притягнення до відповідальності замовників убивства Катерини Гандзюк не були порожніми обіцянками заради політичного піару. Очевидно, що генпрокурор і голова Служби безпеки не розповідають президенту про справжній стан речей, йдеться у повідомленні громадської ініціативної групи «Хто замовив Катю Гандзюк». Активісти заявляють, що приходитимуть під будинок президента, до будівлі його офісу і на офіційні зустрічі доти, доки не отримують відповіді на питання, які стосуються вбивства Катерини Гандзюк. На сторінках інших активістів у соцмережах видно, що акція є мирною і небагаточисельною. Учасники стоять на відстані одне від одного, поряд з активістами по гучномовцю лунають заклики до президента виконати обіцянку покарання убивць Катерини Гандзюк. У месенджері Telegram з'явився бот, який продає персональні дані українців. Як видно із скріншоту, перші три дні дані пропонували отримати безкоштовно, а потім їхня вартість складе 500 американських доларів. При цьому творці бота, які порушують закон, дбають про те, щоб їхні клієнти у лапках не потрапили до рук шахраїв. Керівник громадської організації «Електронна демократія» Володимир Фльонс на своїй сторінці на Фейсбук написав про те, що у боті містяться дані із державних реєстрів, бази нової пошти, паролі ВКонтакті і Інкедін. Він перевірив, чи зможе отримати власні дані, у результаті йому видали старі паролі від соцмереж, паспортні дані, дані біометричних паспортів, а також водійські посвідчення, про яке він навіть і не здогадувався. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров заявив про те, що зв'язок бота із додатком «Дія» неможливий, навіть суто теоретично. По-перше, і головне, у «Дії» немає бази даних, і вона не накопичує таку інформацію. По-друге, кількість інформації, яка доступна у зазначеному боті, небагато, в десятки, а то й сотні разів перевищує ту, із якою працює «Дія». По-третє, попередній аналіз інформації бота свідчить про використання старих баз даних, які вже не один рік доступні у Даркнеті. Зокрема, йдеться про базу даних Приватбанку до націоналізації, а також інших приватних недержавних баз даних, написав Федоров на Фейсбук. Після 22 травня в Україні точно продовжать карантин, запроваджений у зв'язку із епідемією коронавірусу. Метро та міжміський транспорт, ймовірно, відкриють до середини літа. Про це сказав сьогодні прем'єр-міністр України Денис Шмигаль в ефірі «Сніданку 1+1». Прем'єр додав, що на нинішньому етапі важко прогнозувати, коли в країні відновлять міське та міжміське транспортне сполучення, однак він сподівається, що це вдасться зробити раніше середини літа. Ми перебуваємо на піку захворюваності. Ми йдемо досить рівно останні 7-8 днів. Не збільшуємо
збільшується щоденна кількість захворілих. Але ми все ще не мали жодного дня, коли кількість тих, хто одужав, перевищувала або була б рівною кількості хворих. Це етап дуже важливий, переломний, додав Шмигаль. Зазначимо, Україна, як і планувалося, виходитиме із карантину 5 етапів. Транспорт має відновити роботу лише на 3-му етапі. Однак дат початку цих етапів зараз немає. Усе залежить від епідемічної ситуації в Україні. Четвертий енергоблок Рівненської атомної електростанції вивели у резерв у зв'язку із запровадженими балансовими обмеженнями. Про це повідомляють у прес-службі Рівненської АЕС. У зв'язку із балансовим обмеженням національної АЄК «Енергоатом» блок номер 4 РАЕС переведено у гарячий резерв. Реакторна установка енергоблоку розвантажена до мінімального контрольованого рівня, йдеться у повідомленні. Там зазначають, що минулої доби, 11 травня, працювали усі 4 енергоблоки Рівненської АЕС. Порушень в експлуатації немає. Радіаційний фон навколо електростанції у межах норми. Зазначимо, що потужність українських атомних електростанцій вирішили зменшити для того, аби вийти із кризи, що склалася в енергетиці. Заміщати електроенергію АЕС мають більш дорогі теплові та зелені електростанції. Національне антикорупційне бюро України закрило справу проти колишнього заступника міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб Юрія Гримчака. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук, а також підтвердила виданню РБК «Україна» спікер НАБУ Оксана Митницька. Він пообіцяв опублікувати звіт дещо пізніше, як тільки його адвокати отримують увесь пакет документів. Натомість Митницька пояснила, що йдеться про справу щодо недостовірного декларування. Водночас спікер НАБУ зазначила, що основна справа проти Гримчака, за якою його затримали у серпні минулого року, не закрита. Досудове розслідування по ньому детективи завершили у квітні. Сторона захисту Гримчака ознайомлюється із матеріалами справи для передачі обвинувального акту до суду. Нагадаємо, раніше НАЗК знайшло порушення у декларації Гримчака. Він нібито у декларації за 16-й рік недостовірно вказав відомості про власний отриманий дохід у вигляді зарплатні і не зазначив відомості про фінансові зобов'язання дружини перед компанією ОТП «Факторинг Україна». Так, загальна сума недостовірних відомостей у декларації за 16-й рік становить понад 1 мільйона гривень. Сьогодні у зоні бойових дій на Донбасі бойовики відкрили вогонь по позиціях об'єднаних сил у районі села Кримське, Луганська область, із гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Про це повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Унаслідок обстрілу один український військовослужбовець дістав осколкове поранення. Його оперативно доставили до лікарняного закладу, де надали належну медичну допомогу. Стан здоров'я пораненого задовільний. Підрозділи операції об'єднаних сил, застосовуючи наявні вогневі засоби, відповідали на обстріли бойовиків. Авіакомпанії, які анонсують польоти з України на травень-червень, вводять людей в оману, адже про відновлення авіасполучення України з іншими країнами поки що не йдеться. Про це повідомила громадського прес-секретар Міністерства інфраструктури України Оксана Герасимова. Напередодні стало відомо, що деякі авіакомпанії відкрили бронювання квитків на рейси з України на кінець травня та червень. Наприклад, міжнародні авіалінії України відкрили бронювання на рейси з 23 травня, а інші компанії на рейси у червні. Однак цей факт не означає, що Україна може відновити авіасполучення з іншими країнами, адже усі рішення ухвалюватиме виключно Кабінет міністрів України, пояснили у Мінінфраструктурі. Щодо дій авіакомпанії з продажу квитків на 23 травня, такі дії до ухвалення рішень урядом є передчасними і вводять в оману пасажирів. Рекомендації щодо роботи аеропортів готуються. Відкриття сполучення із іншими країнами залежить від рішень відповідних урядів щодо відкриття кордонів для громадян іноземних країн та епідеміологічної ситуації, пояснила вона. У Міністерстві інфраструктури наголосили, що необхідно орієнтуватися на офіційні заяви та рішення уряду. Також там нагадали, що зараз ЄС повідомив про те, що до 15 червня не рекомендоване відкриття кордонів для громадян. Через пандемію коронавірусу і пов'язані з нею карантинні обмеження Одеський міжнародний кінофестиваль цього року уперше відбудеться в онлайн-форматі. Таке повідомили у прес-службі фестивалю. Фестиваль проходитиме не традиційно в липні, а восени із 25 вересня по 3 жовтня. Окрім онлайн-частини, у межах фестивалю планується проведення в Одесі традиційного open-air кіноперформансу на Потьомкінських сходах, йдеться у повідомленні. Згідно з повідомленням, найближчим часом буде оголошено оновлений регламент фестивалю, а інформація щодо придбання абонементів на онлайн-захід повідомлять додатково. Нагадаю, Одеський міжнародний кінофестиваль мав відбутися з 10 по 18 липня цього року. Нині майже усі масові мистецькі заходи як в Україні, так і у світі перенесені, скасовані чи переведені в онлайн через пандемію коронавірусу. На цьому випуск завершено. Я бажаю вам здоров'я і сили і лише гарних новин разом із телеканалом СК1. До зустрічі!